Спеціальні апарати для операційних та пологових відділень, нові багатофункціональні ліжка та безліч іншого дороговартісного обладнання передали благодійники житомирським медикам. Завдяки зусиллям небайдужих, лікарні Житомира отримали обладнання, яке навряд чи змогли б закупити за власний кошт. Лікарні просто б не витримали це з точки зору бюджетів. Бо ми знаємо, наприклад, лікарня, якщо за рік отримує гроші, наприклад, на апарат УЗІ чи на рентген, це буде дуже добре. Але це весь бюджет на рік, який вона може на розвиток пустити. Зараз ми можемо допомогти зекономити кошти лікарням, які можуть піти на покращення матеріальної технічної бази в інших якихось питаннях. Більш того, я вам скажу, зараз функціональні кроваті – це взагалі нове слово для України, да, бо у нас ліжка ще ці старі, але ж для Німеччини це вже майже вчорашній день і так далі. Тобто ваші лікарні не просто будуть добре оснащені обладнанням, але людям буде комфортно там знаходитися і лікуватися. Це також дуже важливо для виздоровлення пацієнту, цей комфорт. До залучення іноземної гуманітарної допомоги активно долучився і народний депутат від Житомира Борислав Розенблат. Фонд родини Розенблат, який він заснував, привіз цю допомогу в Україну від благодійників із Німеччини. Ми пройшли, якби такі, знаєте, теж у них тест. Вони дізналися, хто ми, вони робили дуже багато запитів в Україну. Ну, нарешті наш фонд підтвердив своє ім'я, те, що ми дійсно доброчесно займаємося благодійною допомогою, без комерційних якихось оборуток і всього іншого. І вони сказали, окей, ми вам надаємо допомогу і працюємо з вами на постійній основі. Згодом, після ввезення гуманітарного вантажу до України, благодійники стикнулися іще з однією традиційною для України проблемою – бюрократією. Для повного розмитнення вантажу та отримання усіх дозвільних документів знадобилося цілих 9 тижнів. Однак тепер увесь вантаж нарешті поїде до лікарень. А медики, які приймали обладнання, розповідають, матеріально-технічна база лікарень та шпиталів потребує оновлення. Втім, власними силами це зробити надзвичайно складно, а подекуди і неможливо. Я вже побачив все, що нам передають. Воно дійсно потрібно. Дуже добре, що воно, ви бачите, яке мобільне. Воно все легко, не треба його піднімати. І персонал там операційний стіл, якщо треба, раз під'їхали, від'їхали. Тобто все компактне і все, ви бачите, воно все робоче. Тобто ми його використаємо, бо це для нас дійсно потрібно. Якби ми, по-перше, за які гроші його купляти, по-перше, а по-друге, ціни цього обладнання ми знаємо відповідно. Тобто ми або купили обладнання і закрили б лікарню, або ви нам даєте обладнання і ми працюємо далі. Зумієте? Тобто ми б цього не купили ніколи. Який би великий бюджет не був у кожної лікарні, кожного лікувального закладу, він все рівно є недостатнім. Чи в нас, чи за кордоном, чи де завгодно. І, безумовно, таке обладнання, воно вкрай необхідне. Обладнання в хорошому стані, воно буде використовуватися за призначенням, і воно нам надзвичайно потрібне. За словами представників благодійного фонду та народного депутата України Борислава Розенблата, це лише перший вантаж. Впродовж наступних кількох місяців очікується поставка додаткового обладнання для лікувальних закладів Житомира та регіону.